Віталій Ляшенко – чоловік, який підозрюється у тому, що вночі викинув з вікна квартири, розташованої на четвертому поверсі свого маленького сина, сьогодні постав перед апеляційним судом. Подія трапилася у Чугуєві 13 січня, а вже за два дні Чугуївський міський суд розглядав цю справу. Тоді експертиза показала, що чоловік був нетверезий, у прокуратурі просили взяти його під варту. Втім, суд обмежився забороною на спілкування з родиною і відпустив його під домашній арешт. Прокуратура подала апеляційну скаргу. Я, як сторона обвинувачення, не погодився вказаним рішенням, оскільки існують ризики, передбачені статтею 177 КПК України, а саме те, що підозрюваний може переховуватись від органу досудового розслідування та суду, може впливати на потерпілого та свідків у вказаному провадженні та може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином переховуватись від суду. Тому подано апеляційну скаргу у зв'язку з вказаними ризиками. Ще у Чугуївському суді чоловік розповів, що викинув свого сина під впливом дурного сна, мовляв, захищав 5-річного хлопчика від якогось лиха. Малий дивом лишився живим, впавши у кучугуру снігу. Втім, сьогодні Ляшенко запевняє суд у тому, що нічого не пам'ятає. Я не буду нікуди тікати, я як був на місці, де... Я в данный момент сейчас проживаю, я не звоню ни свидетелям, не давлю ни на кого, я вообще ни с кем не общаюсь. Почему вы это сделали? Я, Ваша честь, я не помню, честное слово, я и врать вам не буду. Не помню. Захисник Ляшенка Олексій Кремлев пояснив суду, що не бачить необхідності для більш суворого покарання, посилаючись на те, що стороною обвинувачення не надано жодного доказу, які обґрунтовують наявність ризиків. Також на захист підозрюваного стала мати хлопчика, яка фігурує у справі як потерпіла. До цього моменту ми з ним не балакали, не бачились, а в той день ми всі спали. Як случилось це? Ми всі спали. І спав поряд з вами чоловік? Ні. Окрім того, розповіла жінка, із сином наразі все добре і він ходить до садочка. Втім, суд підтримав позицію прокурора. Але слідчого судді районного суду про відмову в задоволенні клопотань органу досудового розслідування та застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту скасовано. Колегією суддів постановлено нову ухвалу, якою до підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком дії до 13 березня 2019 року. Наразі підозрюваний відправився до місця домашнього арешту, а це у селі його матері. Днями його буде взято під варту. Світлана Гіченіна, Роман Даніщук, агентство «Телевідіння новості».